Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб обговорити актуальну тему виховання толерантності сучасних дітей та необхідності інноваційних підходів у досягненні цієї мети. В світі, який стає дедалі різноманітнішим, важливо, щоб діти розвивали мислення терпимості, мислення прийняття та співпереживання іншим. Традиційні методи навчання толерантності можуть більше не бути ефективними в сучасному суспільстві, що швидко змінюється. Тому потрібні інноваційні підходи, щоб гарантувати, що наші діти виростуть співчутливими та шанобливими особистостями. Отже, тема нашої сьогоднішньої зустрічі звучить так: інноваційні підходи до формування толерантності сучасних дітей. Так. Мета нашої зустрічі полягає в розкритті особливостей роботи щодо формування толерантності та характеристиці. Зараз я Та характеристиці інноваційних підходів щодо формування толерантності сучасних дітей. Зустріч проводжу я, кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри теорії методики викладання філологічних дисциплін у дошкільній початковій спеціальній освіті, Гнатовська Катерина Сергіївна. Сьогодні ми з вами розглянемо два питання: особливості формування толерантності сучасних дітей та інноваційні підходи формування толерантності в сучасних дітей. Література, якою ви можете скористатися за потреби, представлена на слайді. Отже, переходимо до першого питання: особливості формування толерантності сучасних дітей. В сучасному світі, що динамічно змінюється, є ціла низка проблем, від вирішення яких залежить добробут сучасного соціуму, перебіг соціальних процесів і світоустрій в цілому. Поряд з низкою економічних та політичних проблем, проблем, пов'язаних з екологією, існують також проблеми духовного порядку, пов'язані з моральним смисловими орієнтирами сучасної людини, етикою спілкування і поведінки, а також культурою співіснування. І зараз суспільство вирішує проблематику, що пов'язана з негативними проявами особистісного розвитку, роз'єднаність людей, крайній індивідуалізм, егоїстичні тенденції, прагматизм, відсутність широкої культурної складової світогляду, вузькість інтересів та кругозору, замкнутість на побутових проблемах, антигуманізм та егоцентризм. Усе це позначилось на людських взаєминах, що викликало регрес культури спілкування. Дослідники зазначають, що зовнішні та внутрішні конфлікти стали в житті людей постійним негативним фактором впливу на духовне життя кожної окремої людини та на суспільство загалом. І тим яскравіше все це проявляється в контексті різноманіття культур нашого світу, коли посилюється нетерпимість і навіть деяка ворожість стосовно інших, не своїх форм самовираження та прояву людської індивідуальності. В цій ситуації формування толерантності суб'єктів соціуму виступає гарантією дотримання основних методів подолання низки суперечностей та проявів конфліктних настроїв. Сьогодні поняття толерантність стало часто вживатися в різних сферах. Розуміння цього терміну поступово розширюється, збагачується, виходить з вузької площини суто наукового чи культурного феномену, стосується цілого блоку політичних та соціальних питань. В сучасному соціумі часто доводиться спостерігати відносини нетерпимості людей один до одного. Це виражається як в окремих аспектах сприйняття тієї чи іншої якості або властивості особистості, також стилю спілкування, поведінки іншої людини. І так само і у сприйнятті цілісної структури особистості, цілісного вигляду індивіда, його культурного фенотипу. В сучасних умовах проблема культури спілкування та взаємовідносин є однією з найгостріших. І в цій саме ситуації проблема толерантності і вектор її вирішення відіграє істотну роль. Толерантність
або терпимість до чужого способу життя, поведінки, чужих звичаїв, почуттів, вірувань, думок, ідей, думок, пробачте. В багатьох культурах поняття толерантність є таким своєрідним синонімом терпимості. І от ви бачите на слайді, да, що в різних мовах терпимість, толерантність, вона звучить однаково майже. Толерантність – це здатність людини співіснувати з іншими людьми, яким притаманний інший менталітет або спосіб життя. Під процесом виховання мається на увазі створення простору взаємодії з іншими людьми чи спільнотами, за їх поглядами чи поведінкою. І на відміну від терпимості, що перекладається як, да, терпіти, стійко, без нарікань переносити фізичні або моральні страждання, витримувати щось, то толерантність – це готовність прихильно визнавати, приймати поведінку, переконання і погляди інших людей, які відрізняються від власних. І при цьому навіть в тому випадку, коли ці переконання або погляди тобою не розділяються і не схвалюються. Основою толерантності є визнання права на відмінність. Вона проявляється в прийнятті іншої людини такою, як вона є, повазі до іншої точки зору, стриманості до того, що не поділяєш, розумінні прийняті традицій, цінностей і культури представників іншої національності та віри. У той же час толерантність зовсім не означає байдужість до будь-яких поглядів і дій. Так, наприклад, аморально і злочинно миритися з расизмом, насильством, приниженням гідності, утиском інтересів і прав людини. Прояв толерантності не означає терпимого ставлення до соціальної несправедливості, відмови від своїх або поступки чужим переконанням. Це означає, що кожен є вільним дотримуватися своїх переконань і визнає таке ж право за іншими. Це означає розуміння того, що люди за своєю природою розрізняються за зовнішнім виглядом, за становищем, своєю мовою, поведінкою, цінностями і мають право жити в мирі та зберігати свою індивідуальність. Це також означає, що погляди однієї людини не можуть бути нав'язані іншим і виділяють при цьому різні форми толерантності. Це може бути толерантність особиста або суспільна, да, що виявляється в моралі, в звичаях, в менталітеті, свідомості. Може бути толерантність державна, вона відображається в законодавстві, в політичній практиці. Толерантність – це терпимість, поблажливість до будь-кого. Це установка на щось ліберальне, поважне ставлення та прийняття поведінки, переконань, традицій, цінностей інших людей, що можуть відрізнятися від ваших власних переконань. Да? І сформована в людини толерантність дозволяє їй легко вступати в комунікативні зв'язки з іншими людьми. Етична грамотна позиція в спілкуванні робить людину толерантною. Толерантність у спілкуванні сприяє пізнанню позицій, думки і думок інших. Відповідно до Декларації принципів толерантності, затвердженої резолюцією 5.61 Генеральної конференції ЮНЕСКО від 16 листопада 1995 року, толерантність означає повагу, прийняття та правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, наших форм самовираження та способів проявів людської індивідуальності. Їй сприяють знання, відкритість, спілкування та свобода думки, совість та переконання. Толерантність – це гармонія у різноманітті. Це не лише моральний обов'язок, а й політична та правова потреба. Толерантність – це чеснота, яка уможливлює досягнення і сприяє заміні культури війни культурою миру. Ідея формування толерантності полягає в тому, щоб забезпечити особистості всі необхідні умови для її духовного розвитку, інтелектуально-моральної свободи, вибору поведінки, формування почуття громадянськості, патріотичної і національної самосвідомості, вільної світоглядної позиції, вміння відстоювати свої переконання щодо збереження миру на землі
гуманного та толерантного ставлення до оточуючих. Роль освіти у формуванні толерантності суб'єктів соціуму надважлива. Саме тому освітні стратегії, освітню політику слід вибудовувати з урахуванням найважливіших принципів толерантності: повагу до прав та гідності людини, культурних норм та ідеалів, індивідуальних ціннісних орієнтацій. Слід також відзначити взаємодію між поняттям толерантність та гуманізацією української освітньої системи. Як відомо, питання етики, моралі та моральності часто виключають з об'єктної сфери пильної уваги в різних сферах людської діяльності. Дуже часто в сучасному світі досліджуються проблеми, зумовлені різними економічними та політичними домінантами, так чи інакше пов'язані з суто матеріальною складовою буття. Питання, що звернені у бік духовних координат, духовну площину, часто витіснені за свідомості суб'єктів соціуму глобальнішими проблемами. В той же час коріння, витоки глобальних викликів походять від недосконалості внутрішнього світу людини, яка є творцем. Творцем усіх матеріальних та духовних цінностей. І питання етики, моральності є фундаментально утворюючим мотив створення гармонії мікрокосмосу кожного окремого індивіду, кожного суб'єкту, соціуму, визначають спрямованість його особистості. Нова українська школа пріоритетом визнає завдання формування цілісної творчої особистості, духовно багатої та вихованої за канонами високих моральних принципів та ідеалів. Етична грамотна життєва позиція учнів, що виявляє себе у стилі їх спілкування та поведінки, у виборі поведінкових орієнтирів, сприяє гармонізації відносин у сучасному соціумі, допомагає створити атмосферу міжособистісної взаємодії, міжособистісні відносини, які мають деструктивний характер, є серйозною перешкодою для продуктивної навчальної діяльності, викликають негативні емоційні реакції її учасників, що негативно позначається на результативності процесу навчання загалом. Визнання прав і свобод людини в сучасних освітніх концепціях є ключовим. Наявність емпатії у суб'єкта діяльності як особистісної властивості має стати частиною його внутрішнього світу. Емпатія – це здатність уявити себе на місці іншої людини і зрозуміти її почуття, бажання, ідеї, вчинки. Сприйняття внутрішнього світу іншої людини як цілісне зі збереженням емоційних та смислових відтінків. Співпереживання її душевного життя. Емпатія – таке духовне єднання особистостей, коли одна людина настільки переймається переживаннями іншої, що тимчасово ототожнюється з нею. Ця емоційна особливість людини відіграє велику роль у спілкуванні, у сприйнятті ними одне одного, встановленні взаєморозуміння, визнанні прав і свобод інших. В процесі міжособистісної взаємодії суб'єктів педагогічного процесу емпатійність кожного з них відіграє значну роль як у контексті розуміння низки вузькопрофесійних завдань, пов'язаних зі специфікою того чи іншого виду діяльності, так і в загальнопедагогічному контексті виховного процесу загалом, оскільки одним із завдань виховного процесу є формування моральних якостей особистості на основі загальнолюдських цінностей, соціально орієнтованої мотивації, гармонійності інтелектуальної, емоційної та вольової сфер розвитку особистості. Емпатія робить людину більш гнучкою, творчою, відкритою позитивному досвіду, спонукає її йти на компроміс, орієнтуватися на думку іншого, приймати позицію партнера, визнавати його права. Отже, кореляція поняття толерантність з наведеним вище поняттям емпатія, очевидно, виховати толерантність можна лише за умов справжнього діалогу з визнання прав і свобод людей, з опорою на етично грамотну, професійну та життєву позицію суб'єктів соціуму. Необхідність виховання толерантності, культури толерантної поведінки виникає з перших днів навчання дітей в школі. І учитель на рівні з батьками може
з перших днів суттєво впливати на виховання дитини. Тому школа має вирішувати завдання виховання, але спираючись при чомусь ще й на підтримку батьків. Тільки спільними діями можна допомогти дитині визначити ціннісні основи власної життєдіяльності. Освіта сприяє створенню педагогічних умов, що допомагають формуванню толерантних переконань, поглядів і навичок толерантної поведінки в сім'ї, навчальному закладі, в майбутній професійній діяльності. Освіта поширює позитивний підхід до етнічних питань і має запобігати будь-яким проявам расизму, екстремізму, ксенофобії, акцентуючи увагу учнів на тому, що об'єднує представників різних етносів. Тут ми можемо говорити і про культурну спадщину, і про внесок у розвиток науки, мистецтва, позитивні риси характеру, будь-що інше. І передбачає опору в закладах освіти на педагогіку співробітництва, повагу до особистості кожної конкретної людини. Реалізація вищезазначених завдань здійснюється на основі організації освітнього процесу з дотриманням наступних педагогічних умов. Формування толерантності в контексті всієї структури особистості, єдність формування національної і планетарної самоідентифікації особистості школяра, єдність школи і сім'ї у вихованні дітей. Розкриємо сутність цих умов. Перша умова – це формування толерантності в контексті всієї структури особистості. В процесі формування толерантності слід мати на увазі, що ця риса особистості є системною, тобто пов'язана з усією структурою особистості і корелює з іншими особистісними характеристиками. Наприклад, виявляючись зовні як толерантна, поведінка особистості фактично може бути пов'язана з конформністю, соціальним боягузтвом, безініціативністю, байдужістю або навіть зі зневагою до іншої людини. І при неправильному формуванні толерантності може пригнічуватись індивідуальність, активна життєва позиція, прагнення до самовираження і самореалізації. Отже, формувати толерантність необхідно в контексті всієї структури особистості. Друга умова – це єдність національної і планетарної самоідентифікації особистості школяра. Національна самоідентифікація особистості школяра реалізується через виховання в учнів особистісно-смислового ставлення до рідної мови. Гуманітарна сутність освіти виражається перш за все через рідну мову, рідне слово і текст. Повага до рідної мови є відображенням поваги до рідної землі, рідного народу, його історії, його духовності, виховує чуйних і відповідальних людей, відкритих сприйняттю не лише своєї національної культури, а й культури інших народів, що дозволяє говорити про виховання толерантності. Розвитку учня як мовної особистості з ціннісним особистісно-смисловим ставленням до рідної мови сприяють перш за все уроки рідної мови і читання. Але не слід зменшувати при цьому роль інших предметів. Єдині вимоги до оцінювання мовної сторони уроків з різних навчальних предметів – термінологічна точність, зв'язність, чіткість усних відповідей, дотримання культури мовлення. І при цьому необхідно використовувати вибраний дидактичний матеріал, який спонукає учнів до роздумів, самостійного пошуку інформації, до самостійних висновків, сприяє формуванню критичного осмислення і вироблення суджень, заснованих на моральних цінностях, формування толерантності. Основою формування в учнів особистісно-смислового ставлення до рідної мови повинна стати народна педагогіка. Вона є ідеальним таким природним комплексом ідей, поглядів, принципів, форм і методів спілкування з дитиною на основі врахування її природних особливостей, що складалися століттями. І третя педагогічна умова – єдність школи і сім'ї у вихованні дітей. І мета цієї умови – це спільне співробітництво батьків і педагогів в духовно-моральному вихованні підростаючого покоління, залучення рідних в навчально-виховний процес. Основна ідея
Це сім'я учня, рост і розвитку духовності та збереження культурної спадщини. Роль педагога полягає в об'єднанні зусиль сім'ї і школи щодо виховання толерантності дитини. При цьому слід зазначити особливу роль бабусь і дідусів в передачі там будь-яких там якихось да, національних традицій, знайомства дітей з національним культурним надбанням. Зазвичай в сім'ях батьки і діти пов'язані природними повсякденними відносинами. В педагогічному сенсі це означає світоглядні, моральні, емоційні, інтелектуальні, ділові зв'язки батьків і дітей, тісне спілкування між ними, в результаті якого виникає душевне єднання. Природну основу таких відносин становлять родинні зв'язки. Почуття материнства і батьківства, які виявляються в батьківській любові і прихильності дітей до батьків. Саме турбота батьків про майбутнє своїх дітей повинна визначити головні якості, які повинні виховувати батьків своїх дітей. Однією з таких якостей і є толерантність, тому що успіх дітей в майбутньому житті багато в чому залежить від того, наскільки успішно вони будуть взаємодіяти з іншими людьми, наскільки вони будуть толерантними. Питання духовно-морального виховання дітей є однією з ключових проблем, що стоять перед батьками, суспільством і державою в цілому. І формування в учнів інтелектуально-емоційного компоненту культури толерантності включає в себе збагачення учнів знаннями, розвиток їх мислення, а також почуттів, пов'язаних з терпимістю до чужого способу життя або поведінки, інших звичаїв, почуттів, думок, ідей, вірувань тощо. Основними засобами у вирішенні цих завдань є залучення засобів саме народної педагогіки, да, освітній процес школи, і щоб ця робота була беззаперечно ефективною, вона повинна бути змістовною, характеризуватися високою емоційністю і мати певну внутрішню логіку. Процес вироблення моральних уявлень в галузі культури толерантності вимагає вмілого врахування вікових особливостей учнів. І чим багатше і яскравіше уявлення про поняття та традиції, побут, релігії, особливості різних народів, що населяють беззаперечно державу, да, тим успішніше виробляються в учнів і думки, і судження, і розвивається їхня толерантна свідомість. Отже, формуючи почуття толерантності дітей, доцільно розвивати уяву, здатність до співпереживання, до співчуття, довіру, гідність, самопізнання як риси толерантної особистості. Навчити дітей конкретним прийомам, завдяки яким вони зможуть розвинути в собі якості толерантної особистості. Допоможуть тренінги, якісь ситуаційні ігри, в яких, безумовно, треба враховувати вікові особливості дітей. Навчаючись елементарних основ етики міжособистісного спілкування в різних сферах – і в соціальній, і в побутовій, і в освітній, і в ігровій – діти глибше знайомляться з життям своїх ровесників, які можуть відноситися до різних національних громад чи до різних інших культур. І саме школа тут здатна стати для дітей таким середовищем свободи, взаєморозуміння, ненасилля, толерантності. Більш того, вона покликана, да, і може стати центром широкого такого виховного простору. І тому необхідною і обов'язковою є толерантна спрямованість виховного процесу в школі, насичення її змістом, який сприяв би підвищенню його ефективності, забезпечував би розв'язання завдань, що висуваються перед освітою, саме в аспекті формування і розвитку дитячої творчості, дитячої особистості. Таким чином ми з вами переходимо до другого питання нашої зустрічі – інноваційні підходи до навчання толерантності сучасних дітей.
Перед вами виділено декілька таких підходів. Да? Це включення різноманітної літератури і мультикультурної освіти взагалі в навчальну програму, да? Щоб познайомити дітей з різними перспективами та культурами. Використання технологій, таких там, да? Наприклад, як симуляція віртуальної реальності або ті ж онлайн-платформи для сприяння вправам сформування емпатії, сприяння розуміння досвіду інших і впровадження інтерактивних заходів, да, безпосередньо якихось сценаріїв, рольових ігор або групових дискусій для заохочення критичного мислення і навичок сприйняття перспективи. Початкова школа є передумовою закладання знань про толерантну свідомість і поведінку, і формуючи почуття толерантності в молодших школярів, використовуються різноманітні інноваційні підходи, які розвивають уяву, здатність до співпереживання, співчуття, довіри, гідності, самопізнання. Безпосередньо як особливостей толерантної особистості. Навчити дітей конкретним прийомам, завдяки яким вони зможуть розвинути в собі якості толерантної особистості, так само можуть і допоможуть різноманітні тренінги, ситуаційні ігри, знову ж таки, в яких будуть враховуватися вікові особливості дітей. В навчальній і виховній роботі педагог має розвивати школярів критичність мислення, стимулювати в них інтерес до пошуку істини або розв'язання проблеми замість егоїстичної мотивації там, да, під час якоїсь міжособистісної взаємодії. І тут потрібно формувати такі уміння, як знання природи стереотипів, особливості процесу виникнення і ролі їх формування упереджень, конфліктів, і так далі. Да? Уміння аналізувати власні стереотипи та протистояти їм, а також визначати такі, які призводять до некоректних узагальнень, виявляти упереджені думки і ставлення, ретельно продумувати та аргументувати свої думки і висловлювання, відділяти головне від неістотного в тексті або в мовленні, і уміння визначати сутність проблеми міжособистісного спілкування і альтернативні шляхи її творчого переосмислення. Використання різноманітних інтерактивних ігор, дискусій, різноманітних проєктів, проєктних методик дозволяє дітям на практиці вчитися поважати інших. Так, наприклад, для першокласників можна застосовувати таку абетку, залучати їх до вивчення абетки миру, девіз якої до толерантності основ культури миру через загальнолюдські цінності. Абетка складається з зібраних на кожну букву понять про загальнолюдські цінності. Її мета донесення до свідомості дітей спільних для всіх народів і країн цінностей, виховання любові до людей, до землі, розширення кругозору і уявлення про світ, закладання основ моралі, мирного розв'язання конфліктів. Діти мають змогу не просто, да, і не тільки вивчати літери алфавіту, вони їх можуть розмальовувати, там, да, складати з чогось. І, відповідно ж, пізнавати якомога більше про зміст тих слів, та, які починаються на ці букви. На слайді представлено перші літери алфавіту. Ну, в принципі, я думаю, що розумієте ви, да, що на кожну літеру зібрана те поняття, яке вкладається саме в поняття толерантності. Ці слова, поняття, да, на кожну літеру, вони стають близькими, тому що в них безпосередньо вкладаються власні почуття дітей, да, ставлення їхнє, да, і водночас дають дітям бути вільними в своїй творчості. Да.
Це може бути не обов'язково, да, розмальовка цієї літери, це може бути аплікація, знову ж таки, це може бути складання її з чогось, конструювання і так далі. Да. Це може бути самовираження через літературну гру, або там вікторину, або ту ж саму театралізацію. Під час вивчення, да, в процесі вивчення цієї абетки миру, абетки толерантності, з дітьми безпосередньо ведуть розмову про добре знайомі їм поняття, да, але можуть і, напевно, з'являються нові для дітей слова, які пояснюються, да, через втілення там, через якийсь яскравий образ там, чи дію. Так само з молодшими школярами можна починати роботу над формуванням толерантності з гри, яка називається «Витинанка». Умова цієї гри: всі вказівки виконуються одразу, без додаткових пояснень, і потім дивиться увесь клас там, да, з вчителем на кінцевий результат. Тобто учням пропонується працювати з однаковими аркушами паперу і дотримуватись однакових інструкцій. Розділити аркуш на чотири частини, там, да, однакові аркуші усі отримали. Там для того, щоб розділити його, наприклад, склали його так, щоб отримати чотири частини, а потім зрізати правий верхній кут. Да? Ну, ми ж розуміємо, що якщо кожен учень буде відрізати правий верхній кут, хтось відріже маленький куточок, хтось побільше, да? Але ж вони всі відріжуть правий верхній кут. Потім вони складають цю фігуру навпіл, заокруглюють ножицями гострий кут, який у них залишився. Да? Потім розглядають аркуш. Ну, тут декілька позицій. Да? Якщо вчитель буде говорити, там, ще ми складаємо ще раз, там, да? Потім відрізаємо нижній кінчик, потім там вирізаємо якусь фігуру, робимо витинанку. Да? Але всі виконують однакові інструкції. Потім всі діти розгортають цей аркуш і бачать, що вони отримали різні витинанки, да? Розглянувши отриману свою фігуру. Да? Чому вчитель задає питання, чому всі у вас вийшли витинанки різними? Ви ж всі слухали мене, ви дивилися, як я роблю, який кут я відрізаю, да? Як треба згортати цей листочок. Але врешті-решт все одно вийшло по-різному. Да? Як я пояснювала на початку, що хтось може відрізати маленький куточок, хтось більш глибше, всі відрізали правий верхній кут, да? Але всі відрізали його по-різному. І всі витинанки вийшли різними, бо всі ми різні, да? Всі ви, діти, різні. Так само і кожне вимовлене слово людиною, да, по-різному сприймається. І відповідно ж пробуджує в нас різноманітні емоції, різні реакції на ці слова. Да? Від того, що от ця витинанка, да, ці витинанки, які отримали діти, не однакові, загальна картина може лише тільки виграти, тому що вона стає різноманітнішою і цікавішою. Да? Так само різняться і люди з зовнішністю, пояснює вчитель. Да? Хтось відрізняється кольором шкіри, хтось статі, вік людей різних, да, фігури усіх різні і так далі. Так само і внутрішній світ, характер, світогляд, віра, політичні якісь погляди, культура, освіта тощо, всі різні. Да? І таким чином ми пояснюємо через цю гру дітям, що таке толерантність, да? Що таке емпатія, що таке доброта, що таке терпимість.
вічливість, людяність, ці всі і інші якості, да, вони більшою чи меншою мірою властиві кожній людині. Варто при цьому лише навчитися формувати і розвивати ці риси. Ну, таких два приклади вам навела, підходів, які ми можемо використовувати. Да? Але ми розуміємо, що інноваційні підходи, які ми можемо застосовувати, да, мають формувати ідеї ненасилля, свободи, взаєморозуміння, толерантності. Більше того, вони покликані і можуть стати центром широкого виховного процесу, простору у школі. І тому необхідною і обов'язковою є толерантна спрямованість виховного процесу в школі, насичення її змістом, який сприяв би підвищенню його ефективності, забезпечував би вирішення завдань, що висуваються перед освітою в галузі формування та розвитку дитячої особистості. Наша зустріч з вами добігає кінця. І підсумовуючи, да, можна сказати, що формування толерантності сучасних дітей є фундаментальним обов'язком, який вимагає і інноваційних підходів. І щоб бути ефективним в сучасному різноманітному суспільстві, включаючи при цьому різноманітні точки зору, інтерактивні дії, вправи на формування емпатії, ми можемо допомогти дітям розвинути в них ці необхідні навички, та, щоб орієнтуватися в такому великому світі, мультикультурному світі, при цьому з повагою і розумінням до інших людей. Я сподіваюся, що зустріч, яку ви сьогодні відвідали, була цікавою для вас, і ви зможете взяти деякі ідеї і застосувати їх на практиці, щоб виховувати культуру толерантності і прийняття наших дітей. Дякую за вашу увагу.